що в основному в Європі уряди, політики ще не зрозуміли, що є стільки українців на заробітках. Май візум, платить. Все в порядку. Все в порядку. Добрий, пане, повітай з тою камерою. На любу роботу, так, на любу роботу, щоб тільки гроші заробити. Я сюди приїхав, я зайняв гроші, щоб приїхати сюди, теж $1000. Їх потрібно віддавати, люди там чекають, там сім'я лишилась. Так що від хорошого життя ніхто сюди не поїхав, ніхто. Скільки я спілкуюсь з людьми, всі люди поїхали, їх нужда сюди пригнали, нужда. Як раніше було при Римській імперії, що вони брали рабів, ми тепер добровільні раби. Відділ, як і... Падают, и кровь с носа течет, как люди падают в обморок от солнечного удара, ну, такова жизнь. Сюда никого, никто не загнал никого принудительно, все приехали добровольно. Какие надо качать институты, чтобы сообразить дать такую людям пенсию? Я не знаю, какие надо кончать университеты, институты, чтобы так сообразить. А вот жінка 73 роки приїхала, яка героїна. Вот, зірку має. У мене $13 пенсія. Я після операції змушена поїхати сюди, тому що вдома мама, син. А треба знімати кучму, за барки брати кучму Медведчука, да оту всяку погань, котра біля нього крутиться. Вони ж не дають вибори нормально зробити людям. Влада повинна відповідати за свої дії. Якщо представники влади діють на порушення кримінального кодексу, то їх треба притягати до кримінальної відповідальності. Виїжджають якраз самі молоді, самі дієві, руки яких і голови яких потрібні Україні. Про себе я думаю, що нещасний чоловік тої нещасної держави. Ось все, що я думаю. То є сфера бенетизму. І вони діляться з така з тими, хто ще вище них стоїть, що взагалі нічого не робить, нічого немає, тільки над ними стоїть, лапу тримає. Треба їм стягнути, це називається криша нашій державі. Мама приїхала раніше. Я приїхала після 4 років, після того, як мама приїхала. Давайте спочатку. А що тут мама робить? Я тебе дуже прошу, я боюсь. Я боюсь. Мама, боюсь. Чувствуєш, що попав не першим сортом? Да. There are many everywhere. You can find them as housekeepers. I mean, they work in the house. They help old people, old women. There are some honest ones, good ones. But I think the most of them they work in dirty business. Вірінньому, агапімо, my love. А приходиш, попадаєш в руки їхні еді, і тоді вони роблять, що хочуть. Ти вже проданий чоловік. Куди ти підеш? От тому ця молодь тут вся бідна, особливо дівчата. З хлопцями – ні. Хлопець, от, не буде документа, його, якщо немає зеленої карти, ну, поліція відправить його додому. Он долго его не будет путать. А этих до границы Албании, а там они их туркам продают. Моя же внучка тоже попала там. Не знаю, как это тебе объясню, все. Знаешь, на стриптизе нашей Украины. Чиї дочки? Оце тільки не знаю. Це мої дочки. А вони де зараз? Зараз на Україні. На Україні. А що роблять? Навчаються. Студенти. А хто ж їм платить це навчання? Ніхто. Одні мама, друга на державному. Чи стипендію отримує. Коли у мами голодні діти, вона може взятися і за ружьо. Це була б гражданська війна.
практично всіх.